Тревел або подорожі – це великий сегмент українського ютубу. Справжній смак пива. Навіть не знаю, чи безпечно тут зараз стояти. Але, скажемо прямо, пробують всі. В тому напрямку на ту ферму я їжджу вже цілий тиждень, і ось що я там помічаю, ці олені на дорогах. А великого успіху досягає далеко не кожен. Звісно, вид такий собі, тому що тут все будується. Хочеться приїхати просто одному і дивитися безкрай далечінь. Ми запросили 5 тревел-блогерів із найбільшим досвідом та найбільшою армією підписників. Я думаю, що якщо людина каже, що вона 100% розуміє YouTube, то вона трохи бреше. Робіть те, що вас пре. От, не знаю, пре вас жарити дируни або пре вас ходити на пиво. От знімайте блог, як ви ходите вечором бухати. Я думала, що Ютуб – це щось таке несерйозне. Ці люди там щось собі назнімали, намотували якусь фігню, а ще й за це отримують гроші. Для мене було цікаво, що як так YouTube сам показує комусь наше відео, типу, і люди навіть дивляться, там дивись 100 переглядів. Якісь 100 людей подивились наше відео. Клас! Також з нами гуру українського ютубу Віталік Гордієнко. Всі, хто хоче пробувати ютуб, перша порада одразу ж це, це марафон. Вони передадуть свій унікальний досвід. Це прям треба вміти. Розкриють секрети роботи тревел-блогерів. Перший стендап є! І головне, допоможуть корисними порадами нашому ютуберу-початківцю. Клікбейт, типу, утримання і, типу, лайки. А ось і вона. Я рівно сижу, бо мама... Ви сидите і мама чашку забере? Як скажете, зараз я тоді ще глотну разом. До 5 і заберемо. Так, давайте сюди, щоб вона не розлилася. На розетку. Привіт, мене звати Христина Жук. Мій ютуб-канал називається «Про мандри». А скільки там підписників? Ну, десь, напевно, до 2000. Слухайте, люди, це реально рожеве озеро! Просто кайф. Звичайно, ми не будемо вас дурити і казати, що Христина прям зовсім новачок у соцмережах. Ні, в неї є активні і досить успішні Інстаграм та Тікток. Проте Христя все ж захотіла розвивати щось більш масштабне і стала знімати відео для Ютубу. Але щось її подорожі не залітають так, як хотілося б. Мені би хотілося, напевно, щоб мені хтось дав якісь класні поради, як це робити, щоб залітало. Може, там є якісь суперсекретні секрети, лайфхаки, що там треба ставити якісь там хештеги, щоб ви бачили твої відео, що має бути в описі. Давайте розбиратися разом із нашими експертами. Всім привіт! Мене звуть Маша Сєбова. Така краса! Канатоходець Марія до ваших послуг. Я просто не можу в це повірити. Скільки років існує твій канал, чи скільки часу? Існує 4 роки. Причому я точно знаю дати, бо 11 грудня я завантажила своє перше відео. Виходить, що рівно 4 роки. І зараз там 345 тисяч підписників, здається. Привіт, ми Макс і Оля. І ми сім'я помішана на тревелі. Я кайфую, Оля грабе. Ну і таке буває. Скільки існує ваш канал вже? Він існує з кінця весни 2020 року. По суті, 2,5 роки. 2,5 роки на даний момент. От. І скільки зараз підписників? 42 тисячі. 42? 42. Може, 142? А, 142. Точно. Поки погода є, треба перти. Це прям треба вміти.
Ну що, ось моя, власне, відеомонтувальницька, відеознімальницька іноді і взагалі моє робоче місце. Зазвичай тут я проводжу довгі часи, довгі години, монтуючи свої поробки. Йдемо шукати зникаючі села України в цих лісах. І в цьому фішка наших турів і наших походів знаходити ось таку справжню і зникаючу Україну, якої через 10 років не буде. Це ж до дідькової мами гарно. Ці місця, де Ілля Муромець здолав солов'я-розбійника. Скільки існує ваш канал? Буквально, напевно, десь місяць тому мені YouTube нагадав, каже, вашому каналу рівно, скільки там вже, 11 років. Що. І, в принципі, потім так можна припустити, що велике, серйозне перше відео вийшло в жовтні, те, що я називаю вже фільмом «Хащі», в жовтень 2020 року. Це, напевно, було років 7 тому. Я їздила в мандрівку на велосипеді по Азії. Тобто з України на Вельчику, Грузія, Іран, Азербайджан, і так собі їздила, доїхала до Індонезії. Я подорожувала, знімала відео і монтувала. Це було дуже важко все робити одночасно, бо ти дуже замаханий на тому ровері, спиш в палаці, оскільки в мене там бюджет був мінімальний на той час, то ти спиш в тій палаці, десь там раз на тиждень спиш в готелі і швидко мусиш монтувати, бо там є електрика, комп'ютер, все то заливати. Тобто ось тоді я почала вести YouTube. Я до того, як займатися Ютубом, я працювала на телебаченні. І я на телебаченні в якийсь період мала свою рубрику про подорожі, про супербюджетні подорожі. Вона називалась «Європа за копійки». Усе, що ви вважали недоступним, я покажу, як зробити за копійки. Квиточок на паром коштує теж 1,5 євро. І в якийсь момент я зрозуміла, що я можу або знову влаштовуватись на якийсь новий проект, а можу спробувати запускати свій YouTube. Всем привет, меня зовут Маша Себова, это мой travel-влог «Все по 30». Со мной только моя селфи-палка, моя камера, и сегодня, я думаю, вы догадались, где я? Где? На ладошке, пожалуйста, на ладошечке, Бранденбургские ворота. Я в Берлине. В Берлине! В Берлине! В Берлине! Присвятий карантин поміг. Ми працювали до цього на новому каналі, у нас відмінились усі закордонні поїздки, і, в принципі, ми якраз пішли з нового навесні 2020-го. Ми до цього давно хотіли зробити тревел-влог, але тупо часу не було. А тут, як кажуть, сам Бог велів, і в нас з'явився час. І хоч було дуже складно насправді знімати тревел, бо типу все закрито, там, знаєш, музей нічого не працює, мало куди поїдеш, там поліція зупиняє, пам'ятаєш, може навіть в парк не можна було ходити, отака діч була. От. І ми в цей час вирішили зробити влог. І вчасно, мені здається. Я розуміла, що це така ризикована справа, коли в тебе немає якоїсь аудиторії, тобі треба з нуля. І я до цього ставилась одразу як до роботи, як до проєкту, а не як до хобі. Тобто я собі придумала формат, в якому я буду випускати відео. Запланувала собі велику подорож, типу велике відрядження, де я зніму одразу велику кількість серій. Мені здається, що я тоді зняла тоді 5 міст європейських, і з кожного по 2 серії. Тобто це була величезна кількість контенту, який насправді був знятий не дуже якісно, взагалі не якісно. Якщо зараз подивитись мої перші відео, то я просто можу тільки червоніти. Капец, вообще не знаю, как к этому подступиться. Я взагалі, знаєш, от якщо брати поради якихось професійних ютуберів, я, мабуть, на початку порушив взагалі все, що можна. Тому що, по-перше, в мене був суперстарий канал. Кажуть, що треба, якщо ти щось нове стартуєш, заводити собі з нуля канал, щоб на ньому нічого старого не було. Це взагалі з чого пішов мій канал, це спочатку був сноубординг. Річечка тече, солнышко пече. А потім вже додався тревел. Я поїхав колись з друзями в Казахстан. І вирішив, що цю пригоду, от щось з неї треба зробити. І я видав 2 відео про нашу мандрівку до Казахстану, і вона вистрілила.
І потім ще ми в Грузії пішли в доволі дикі гори, теж зняв. І воно так потроху набиралися підписники. Потім стався ковід. І якось я такий, ого, і що далі робити? А потім ми з друзями просто вирішили поїхати на вихідні в Карпати. Там буквально 3 дні просто поїздили там якимись полонинами, пожили в якихось будиночках на горі. І я змонтував про це відос, який вистрілив на 400 тисяч. Типу, я тоді трохи прифігів. І я тоді якось поняв, що можна знімати не тільки про сноубординг, а ще й про тревел. Цей випуск про тревел-блогерів, тож треба буде помандрувати. Ми подивимось на наших героїв у їхньому звичайному середовищі, у подорожах та експедиціях. Ну то що, як то кажуть, let's go! Справжній тревел-блогер в пальто з чемоданом залізою. Тільки Манько заробив, шумтями носить. А вона на чемодані? Ні, вона буде мініатюрна, але не настільки. Привіт. Нам випала супер нагода дізнатися, як виглядає тревел по Узел і Маньковській. Ну, дивіться, такого ви ще ніде не бачили. Так а що, який план? Ми знімаємо Полтавську область. Будемо жити у традиційній старій українській хаті. Хочемо показати людям наші українські традиції, нашу культурну спадщину. От, і по дорозі ми заїдемо в піраміду. Ну, поїхали. Камон. Камон. О, спасибі. Падайте. Угу, дякую. Так. Маршрут. Їхати 2 години 10 хвилин. Ми думали, типу, як правильно, якою мовою. В той момент, це був от якраз там 19-20 рік, з українською мовою були великі качелі. Незрозумілий відкат ішов від української мови, і ми хотіли підтримати її, по-перше. А по-друге, це наша рідна мова, нам якось зручніше нею говорити. Тому прийняли для себе рішення вести українською мовою. Хоча скільки там було рекомендацій, в коментарях люди писали, типу, та чуваки, знімайте російською, що ви, оце нащо вам? Типу, даю вам півроку, ви більше не витримаєте. Ну окей, рік максимум. 2 роки ми вже знімаємо, у нас перегляди ростуть. Я хотіла зразу там 1 мільйон переглядів. Вони так заходили, якесь там, погано, так що я пам'ятаю. Тоді на той час там було десь 500 переглядів, 1000 переглядів, там 7 років тому, то мені здалося, що це прикольно. А потім я така дивлюся, що в сторіс в мене значно більше переглядів, в мене там купують рекламу, я собі там заробляю гроші в Інстаграмі, а тут на Ютубі я витрачаю значно більше часу, щоб змонтувати відео, щоб його зняти. Те все закинути, описати, і в мене там дивиться 500 людей. І я втратила мотивацію. Це таке очікування. Ти в космос викинув те, над чим працював. І чекаєш. Знаєш, викинув і чекаєш. Ну що, де перегляди? Цікаво, для мене було цікаво, що як так YouTube сам показує комусь наше відео. Типу, і люди навіть дивляться, і там 100 переглядів. Якісь 100 людей подивились наше відео. Клас! Зрозуміло, що очікування дуже високі. І, насправді, я не очікувала, що одразу в мене будуть сотні тисяч переглядів. Таких очікувань не було. Того, те, що вийшло, і реакція людей, підтримка людей, тієї аудиторії невеликої, яка в мене була, вона дуже допомогла. Тобто я була щаслива і задоволена, і все було класно. Літом 19-го року вийшло там одне таке перше відео, яке почало десь до мене друзі дзвонять, кажуть, в наших рідних там Віньківцях вже репостять всі твої відео, говорять про твої відео. Що, на той час там щось 10 тисяч переглядів, це феноменально було. Перш за все, що для мене важливо, це мій соціальний капітал. Тобто у мене є якийсь там зашквар, чи мені щось там не подобається, хочу підняти якусь тему. У мене є люди, і я з допомогою них роблю якісь зміни. Це мені дуже подобається. З останнього це петиція про джипінг. Насправді дуже важко на сайті президента підписати ту петицію. 25 тисяч людей змусити, змотивувати це зробити, це насправді важко. А тут, коли в тебе є бренд, в тебе це твій соціальний капітал. І ти можеш з ним і легше вести бізнес,
і можеш просувати потрібні тобі рішення, і можеш реально робити зміни в суспільстві, які для тебе є важливі. Напевно, найважливіше, от коли я запускала, і в принципі досі, я собі завжди кажу, що найголовніша функція – це утилітарна. Тобто, спочатку мої відео були як маршрути готові, які людина, яка глядач подивиться, може взяти цей маршрут і потім реалізувати так само собі. Цей маршрут має допомогти іншій людині також подорожувати, довести, що це можна робити бюджетно, недорого, самостійно. По-перше, ми хотіли нарешті працювати на себе. Хотіли займатися улюбленою справою, але щоб ніхто там зверху не говорив і не вказував, як це робити, а щоб робити, як ми відчуваємо, як ми хочемо. Перші півроку це точно було як хобі, і це було більше вкладання грошей, тому що і техніку треба було купити, і самі поїздки, сам тревел – це, напевно, найдорожче, мені здається, знімати саме тревел в Ютубі. Ми такі перші півроку, добре, ще чуть-чуть. Ніби вже пішло, зараз спонсори підуть, зараз все буде, все наладиться. І прийшов той момент, коли це стало основним місцем роботи. Це мій брат Олександр, так. Це самий перший той, хто, власне, колись мене наштовхував зробити проект «Хаші, давай щось знімати». Він вірив в Ютуб, що це. Я казав, яка це Ютуб, ерунда. Їду я в Норвегію, буду оселедець ловити в Північному океані, щоб заробити гроші. Я не вірю. Ніколи Ютуб ми не розглядали як бізнес, як стартап. Воно само по собі прийшло. Слава Україні! Героям слава! Бачите, як Чернігів змінився? Хто колись міг подумати, що рік назад по Чернігові діди «Слава Україні» казати, а? Це що радянський дід. Я думаю, що нормально тут все було. Людей під снарядами пробудився патріотизм. Я думаю, Херсон тепер буде так День Незалежності 11 це святкувати листопада щороку, щоб просто там зі Львова будуть їздити подивитися на бандерівські шабаші до Херсона. Під час наших зйомок Хаші саме зібралися в свою нову експедицію на Чернігівщину по селах, що пережили окупацію. А ми впали їм на хвіст. Їдемо ми на Ізюм і вже проїхали Чугуїв. Я зупиняюсь, хлопці, на Ізюм там заміновано. Прикол в тому, що я так розумію, що там вже десь ти проходиш оці чекпоінти, кілька блокпостів, і ті люди, які вже в тому секторі близько до бойових дій знаходяться, вони розуміють, що апріорі хто сюди попав, то це не якийсь зівака. Це або медійник, або якийсь там військовий, або може просто місцевий, який вже приблизно для себе артикулює, що яка тут небезпека, куди можна суватися, куди не можна. І вони, походу, того і нас не спиняли. Думають, ці хлопці знають, куди ми, це сапери поїхали. Життя нічого не вчить. В Миколаєві тоді, навіть пам'ятаєте той блок? Та їдемо через Каліну. Ми просто на нуль практично виїхали. Ми виїхали, що один блокпост нас не зупинив, потім їдемо, немає блокпостів. Все, дивимося вже позиції наших САУ, що вже наша арта працює, вже чуваки в окопах сидять в касках і на нас дивляться, ми на них виїжджаємо. Ми просто практично на нуль виїхали, і це дуже дивно, тому що вони так багажник глянули, Жавелін якийсь не везеш, випадково, та ні, все, давай. Ми і дивилися відео, і читали, і в нас є знайомі, які вже працювали в Ютубі, тому з ними радилися, і насправді багато порад нам допомогли стартанути і зрозуміти, бо ми прийшли після телебачення, і це як і дало нам плюс, і трошки нам перешкоджало, тому що це абсолютно інша платформа, там абсолютно інша потрібна подача. Якщо на телеку ти маєш бути максимально об'єктивним, на Ютубі навпаки ти маєш скрізь виражати свою думку, максимально суб'єктивним бути. І от це заважало на початку, треба було перелаштуватись. Я пішла на курси базові по YouTube, там на заняттях була одна викладачка, АК-блогерка, яка сказала, тревел взагалі погано дивляться, це така погана тема, треба обирати щось інше. Я сиджу така, думаю, окей. А це, здається, було ще коли Птушкін був все ж таки не таким популярним, тобто це було 4,5 роки тому. Я сиджу така, думаю, як це треба? Окей, що поробиш, буду все одно знімати. А потім, коли почали бути популярними відео Птушкіна, я кожен раз дивилася і думала, бачиш, дивляться, все дивляться. Я згадала якраз, коли ми пішли на лекцію, як зробити успішний YouTube. Як створити власний YouTube-канал.
І Так? все зводилось. Так називалось, я пам'ятаю. Як Я створити взяла свій такий товстий YouTube-канал. блокнот, думаю, зараз запишу, зараз як зробимо канал. Ми приходимо і, типу, лекція почалась з того, що Якщо у вас є пошта Google, то у вас є YouTube канал. Бо коли ти її створюєш, YouTube створюється автоматично. коротше, це була супер корисна лекція, з якої я там написала 3 фрази, напевно, з нею. Ну так, назву і ім'я того, хто вів. І викреслила потім. На початку було, мені здається, дуже багато у нас якихось телевізійних ідей. Ну, от телек – це обов'язково правила програми. Що там, наприклад, він має те робити, а вона має те робити. Усе поділено, там якісь правила, хтось отримує приз, там хтось покарання, ну, типу, отаке. Ми теж думали таке зробити, а потім відійшли від цього і залишили такі прості правила, що кожен бере по 3 локації. Типу, у Макса 3 локації, у Олі 3 локації, і там рубрика в сніданок за 300 гривень. По-моєму, так у нас було, да? Сніданок за 300 гривень. Ні, пікнік. Пікнік за 300 гривень. Робили, Боже. Нічого з цього не лишилось уже. Ні по 3 локації, ні сніданку за 300 гривень. Ну, воно якось саме пішло. Тому формат – це така цікава штука для тих, хто особливо там робить YouTube. Він має розуміти, що те, що ти зараз одразу придумаєш, не факт, що воно так і вийде. Багато рубрик з'являються самі по собі, наприклад, або якісь фішки самі по собі, так як у нас там каштан з'явився. Це типу як традиція кожної серії, ми всіх собак називаємо каштанами, і якщо там з'являється якийсь песик, типу каштан, привіт. По фону в тебе каштан таке витворяв. Собаки, каштани, тікайте, щоб я вас не настоптала. Ну, типу, людям заходять, бо в нас була серія якась без каштану, то в нас в коментарях просто істерика була, де каштан? Чому не було каштану? Ми всю серію чекали, що таке? Передивилися 3, не знайшли. Каштан зламався. Каштан, привіт! Та це каштан Закревський. Собацюр. Боїться, дивись, переляканий. От і каштан з'явився в кадрі, все, серія вдалась. Спочатку в мене була така схема, я дуже хотіла намагатися робити взагалі без закадрового тексту. Вообще, берлинцы очень любят говорить, что в их городе музеев больше, чем дождливых дней в году. Я зрозуміла, що це була погана ідея. Чого погана? Тому що, по-перше, дуже багато говорящої голови в кадрі. Первое, что приходит в голову при мысли о Берлине, это такая настоящая классическая берлинская класика. А ти маєш показувати не свою говорящу голову, перепрошую, а красоти, бо ти показуєш тревел, тобі треба показувати картинку. А по-друге, за кадровим текстом ти все одно можеш більш якісно, більш інформативно, зжато донести інформацію. Тому дуже важливо балансувати правильно. Готовий? Угу. Давай, поїхали. А в центрі села Березова Рудка є ще одне творіння Закревського. Це стара, майже 120-річна піраміда. От ми прийшли сюди, місто насправді трохи кріпово виглядає, трешово. Тут цвинтар, розвалена школа і посередині піраміда. Я вже давно помітив, що тревел-блогерів можна умовно розділити на 2 типи. На тих, хто все критикує, і тих, хто всім захоплюється. От Манькі, мені здається, саме з останніх. Слухай, ну от ми приїхали, цвинтар, будівля. Це школа, це стара школа. Сама ця піраміда. Все одно ви зробите піраміда. Нема в цьому, ну якось обману? Так. Да. Ні, обману нема, тому що ми сказали, що це місце трешово виглядає. І ми скажемо, що піраміда занедбана, бо воно так і є. Але ми стараємось концентруватись на хорошому. Ну, типу, для чого хейтити те, що і так уже захейчене? Нам навпаки треба шукати сили і робити акцент на хорошому, щоб у людей було бажання це підтримати і приїхати щось тут корисне зробити. І тому, в принципі, ми у всіх наших серіях намагаємось робити акцент на конструктиві. На хорошому. Якщо ми скажемо, дивіться, яке все розвалене, яке все фігове, хто сюди приїде? Для чого сюди тоді приїжджати? А так, я ж кажу, була історія, я знаю, що тут місцеві хотіли там поставити якусь огорожу, відновити піраміду, брати там якісь 2 гривні за вхід туди, але їм сказали, ні, чуваки, нічого цього не буде, і тому воно продовжує тут валити. Цікаво, що тревел-блогери, які прийшли на YouTube з телебачення, намагаються створити певний формат. А от Влад і Хаші належать до тих ютуберів, які не мають чіткого формату подорожі. Тобто, якщо випуски Маші Себової або Маньків схожі на повноцінну телепрограму, то у Влада і Хашів виходить чистої води блог.
Я не негативно ставлюся до форматів, може ти щось таке подумав. Я просто кажу, що це от, знову ж таки не про мене, не моя історія. Тому що коли ти заганяєш, не заганяєш, а ставиш самого себе в рамки, ти собі з одного боку полегшуєш задачу, тому що ти знаєш, що в мене є якась чернетка, якийсь шаблон, за яким я там буду щось робити. А з іншого боку, ти собі дуже сильно ускладнюєш, тому що тобі треба підганяти свій експірієнс. А я вважаю, що от відеопоробки на YouTube – це в першу чергу про свій власний експірієнс стосовно якоїсь теми, якоїсь локації, якоїсь їжі, чого завгодно. Але от саме досвід, саме історія, а не якийсь шаблон. З братом в мене виникають конфлікти, тому що я вже говорив, він більш такий от продуманий. Він хоче структурованості, ось поняття, а я вільний вітер. У мене все йде самотоком. Я кажу, як є, так є. От хай буде так. Їдемо, що нам трапиться на шляху, те будемо знімати. От це моя така філософія. Ну, в 99% вона зіграє так, що стається нам. Ми знаходимо класних людей в своїх подорожах, цікавих персонажів, цікаві історії. Буває, що не завжди є слабкіші відео, да. Але не знаю, я і досі лишаюся повністю противником того, щоб наперед домовлятися з людьми про якісь зйомки, що ми когось зустрінемо. До війни нас питали, як ми знаходимо ці села глухі в Україні, що для людей це така складність. Що більшість людей так живуть з Києва в Чернігів, їдуть цією трасою, і вздовж траси нормальні села. Але тут такий секрет відкрили, для нас це навіть не секрет, це така банальність. Просто перша дорога наліво-направо, в сторону, 3-5 кілометрів в сторону, перше село, от зараз Чернігівщина. Чернігівщина – це саме вимираючий регіон в Україні. Я даю гарантію, от якщо зараз ми зустрінемо якусь дорогу, вивіску, те село, от туди заїдемо, там все, там справжні хащі, там половина мертвого села, це в кращому випадку. Якщо якесь менше село, якщо Вікіпедія вказує, що там 120 чоловік населення, так там гарантія живе 20 пенсіонерів останніх, які доживають. Інколи може бути 5 чоловік. А так виглядає переважно Чернігівщина. Ну, дуже багато регіонів в Україні так виглядають, окрім кількох західних, де ситуація демографічна. Де Австро-Угорська імперія була, там трошки все краще. А там, де була Російська імперія, не знаю, збіг обставин, не збіг обставин, вона така мама всюди. А тепер ми перетворюємось на хащі. Занедбані села, закинуті будинки, цвинтар. О, це оці нові укриття? Так. Ти вже був там? Ні, вперше їх бачу наживо. Ми ще минулого разу, коли приїздили, я бачив новину, що вони десь поставили, але ми не знайшли часу піти пошукати. Давай зазирнемо, мені цікаво. Ого, диви як. Блін, прикольно. Камера. А І тут нас знімають. мені здається, а тут можна знімати всередині, цікаво? Я думаю, можна чи ні. В принципі, пофіг. Камера. А навіщо? Зарядки є, мають бути. Вон розетка, якщо вам треба. Під час переходу дороги в темну пору доби використовуйте одяг із світловідбиваючими елементами, ліхтарики або спалах на своїх мобільних телефонах. Серце стане. Про свою безпеку. Я спочатку думав, що він зараз, що це оператор зараз в прямому ефірі нам каже, приберіть камеру. Тобто ти бачиш. Доброго дня, ми так не кажемо. Доброго дня. Доброго дня. Оце неочікувано. Оце були поворот сюжету. Ну, класно у вас тут. Ініціатива класна. Чисто і уютно. Сподіваюсь, не знадобиться. Дуже приємно. Дякуємо вам. Я знімаю все на телефон. У мене якийсь там останній айфон, він нормально знімає. Я собі думала, що на айфон це нормально знімати. Хоча в мене є камера, але вона така важка, що я ніколи з нею не їжджу. Ось, а петличка, звук в мене є, така оця лампа світлова теж. Тому я думаю, що цього на початок достатньо. Я починала знімати, це смішно, в мене не було камери спочатку. Я взяла в батьків старий фотик, з яким вони подорожували. І це була якась стара Сонька. Я на неї знімала, там були проблеми зі стабілізацією, тому от в перші відео, по-перше, там все трясеться, дуже багато моєї голови. Я постійно кручусь, бо мені хотілося все в русі, динаміка. Ну, коротше, тобто, якщо відкрити перші відео, це фейспалм просто. Суть в том, что в берлинском метро вообще нет турникетов, но так я, конечно, вижу впервые в жизни, что ты просто с улицы спускаешься вниз. Потім мені хотілося, звичайно, більш якісної якоїсь картинки, і я перейшла на Sony A7C. Вона теж більше під відеоформат розрахована.
І на неї я, власне, знімаю і зараз. Але я зазвичай вожу 2 камери з собою. Ну, по-перше, якщо я зараз пишу інтерв'ю, то потрібна друга. А по-друге, іноді трапляються якісь екстрені ситуації, як в мене в останній подорожі сталося в перший день, що я лишилась без камери. Це маленький відступ від теми, але просто знайте, в перший день зйомок я лишилась без основної камери. Її здуло вітром в граніт. А чого ви вибрали знімати на телефон? Ти ж просто, ти його взяв, дістав і готово. А камера ти поки включиш, ти поки налаштуєш, ти там фокус наведеш. По-перше, це швидко, а по-друге, нам подобається, як iPhone знімає. Ну, Макс вже говорив, що ми на самому початку думаємо, ми хочемо стати блогерами. Треба купити камеру блогерську. Купили і продали через місяць. Фігово знімала вона. Нам не сподобалась картинка. Не розібралась просто. Якщо порівнювати, от ми знімали на телефон частково і частково на камеру, то з телефона відео було набагато якісніше і краще, і глибше. Ну, коротше, набагато красивіша картинка. Тому ми такі, будемо знімати на телефони. Плюс ширик на айфоні просто виручає. Так що, знімаємося на ось цей телефончик. Гулянь. Ось. Зараз ми відзнімемо цю програму. 7S3 і 7S4 оце ми зараз купили. З останнього гранту, просто з об'єктивом, і камера – це всі гроші. Я не знаю, краще не говорити цю суму, щоб наші глядачі не чули, це страшна сума. Це просто дуже страшна сума, скільки коштує ця камера. Да. Якби моя бабка це почула, чи в селі люди, це можна побачити. Це пів вулиці закинути хатів можна скупити, скільки коштує ця камера. Так. У Влада із зрозумілої причини є своя вимога до камери. Кнопка пуску має бути під праву руку. Бо якщо хтось робить все сам, то Влад все сам однією правою. От вийде прикольні 3 секунди виду на наш прекрасний Харків. Що, пішли наверх? Діна, як ти з однією рукою монтуєш? Ну, тобто, як ти там, не знаю, щоб зажати і щось перевести, я не знаю, наскільки це. Ти мене зараз запитав, я про це замислився. Ну, типу, по-перше, трекпад з клавішами близько, тому там щось, якщо зажати треба, я однією рукою дістану. Мене, слава Богу, відстань між пальцями дозволяє це зробити. Так і монтую повільніше, ніж середньому якийсь професійний відеомонтувальник, але вже якось звик. Останній ролик я монтувала, рахуйте, більше року тому. Я за один ролик платила 7 тисяч гривень. І відповідно, коли ти весь час платиш там гроші, а з того нічого не маєш, то ти такий думаєш, а на що воно мені треба? Я перестала інвестувати в цей канал. Скільки приблизно бюджет одного вашого випуску, якщо говорити про тревел в Україні? Бюджет однієї серії в середньому, десь 1,5-2 тисячі доларів. От стільки коштує одна серія виробництва. Цей похід, що ми зараз їздили, це теж можна, по суті, вважати бюджет. Я сьогодні буквально рахував кілька годин перед тим, що я витратив 6,5 тисяч гривень. Це на поїздку? Це на поїздку, так. Як ви монетизуєте свої відео? Найголовніший заробіток на Ютубі – це пряма реклама. Це коли ти знаходиш рекламодавця і ось цю інтеграцію про нього ти вмонтовуєш в відео. Так, ми більше 2 інтеграцій не робимо, щоб не перевантажувати в серії, щоб не перевантажувати глядача. І стараємося, щоб інтеграції були в тему відео, або взагалі в тему тревела, або допомагали якимось чином нашим глядачам. Тобто ми там не розказуємо про нові бензопили, наприклад, в тревелі, бо що вони там будуть робити. Ось, це перше. Друге, це партнерська програма YouTube. Там менший заробіток, але якщо дуже багато переглядів, якщо, наприклад, в тебе якийсь там контент англійською мовою, то там можна витягувати лише на самій монетизації. Ну і третій спосіб, ти можеш просто там продавати цей контент на якісь інші платформи. Це можуть бути якісь там стрімінгові платформи або на телебаченні.
Ми наші програми «Хамон» продавали на один з телеканалів великих, вони транслювали в ранковому шоу. Завжди все життя в нас на номер 1 місці був Patreon. Він був найбільший. Зараз останні місяці, кілька місяців, завдяки тому, що просто деякі відео шалено залетіли, там понад 2 мільйони переглядів набрали. Це відео принесло там понад $2000. Це для нас сама фантастична монетизація за всю історію існування каналу. Вкрай рідкісні рекламні інтеграції. За час війни це перша була око-рекламна інтеграція. І прямі донати, так. Але вони з війною дуже скоротилися. Якщо у нас стабільно колись від 10 до 15 тисяч на кожне відео донатили люди, це ще коли ми там до 100 тисяч підписників мали на ці старі подорожі. З війною це практично пропало, там може на відео за місяць 2000 гривень прийти, донат 3. Але бувають просто якісь, кажу, такі фантастичні речі, від яких я здивувався колись. Цього літа сижу, мені на телефоні приходить там від Приватбанку, такий дивлюсь, 15 тисяч, я такий. О, Боже, хтось, напевно, хотів 150 гривень скинути. Помилився. 1500 хтось хотів скинути, тому що в нас існували такі донати. 15 не може бути. Я такий хлопцям показую, що ми якраз разом були. Я взагалі не вірив, що це робиться. Потім в Інстаграмі пише хлопець. До речі, велика йому подяка. Дать ім'я, зараз його все пам'ятаю. Петро Моргун. Виявляється, він військовослужбовець в Збройних силах України, тоді був на Херсонському напрямку, сам з Вінниччини. І пише: хлопці, завдяки вашим відео я полюбив Україну, українську історію. До цього я просто жив в селі, був простим хлопцем, який нічим не цікавився. А на основі ваших відео я взагалі добровольцем зголосився йти воювати, тому що ви мене надихнули. Каже, я зараз на фронті, там почти 100 тисяч отримую в місяць. Я ніколи не мав змоги вам задонатити, тому що був простим хлопцем з села. Каже, але ви мене так змінили, я вам стільки вдячний, що хочу. І він нам просто 15 тисяч. Це просто, не знаю, не те, що надихає, що ми самі, ми перших 3 місяці десь повністю весь надходження Патреона, ми все віддавали на Збройні Сили. Абсолютно все десь перечисляли на різні потреби своїм знайомим, Збройні Сили, там фонди різні. Але коли люди нам з передової скидають, після цього ще були такі, ще нам скидали люди з передової, там, по 1000, по 2 гривень. І цей хлопець Петро Моргун, він тепер вже на протязі останніх 3-4 місяців, щомісяця 4-5 тисяч скидає. 4-5. Я йому не знаю, як вже дякувати, я йому якийсь там мерч наш відіслав, ці патчі, наші шеврони там зробив. Як зараз ти заробляєш на Ютубі, тобто це дозволяє тобі якось комфортно жити? А мені достатньо. Я взагалі такий, знаєш, от в мене є куточок свій, де я працюю, є можливість кудись їздити і кататись, є блогінг, от така, я всім про це кажу, що навіть якщо він мені буде не приносити достатньо грошей, всі ці контакти, всі ці там якісь можливості щось отримати за знижкою, або колись тебе просто кудись вписують, просто тому що ти колись їх пропіарив, це дуже крутий бенефіт, який не оцінити грішми. Зараз, звісно, не ті прибутки, як раніше, але мені цілком вистачає, щоб жити своє комфортне, не випендрьожне життя, скажімо так. Є якісь міфи про YouTube, які ви чули, але ви з'ясували, що це неправда? Типа, що має виходити в один і той самий день, в один і той самий час. Якісь такі штуки. Оце, до речі, нам розказували на оцій поганій лекції. Що найкраще постати в середу, там, з 16 до 19. Але насправді в кожного різна аудиторія. Тобто в когось аудиторія більше дивиться в неділю, в когось в п'ятницю. І для цього є, наприклад, студія в Ютубі, де ти маєш статистику і бачиш, коли твоя аудиторія найбільше дивиться. Типу, в нас, наприклад, найкраще заходять відео, якщо ми публікуємо в четвер, і в нас дивляться четвер, п'ятниця, субота, неділя – це 4 дні, які нас найбільше дивляться. Тому, відео встигає розганятись. Тому коли ми публікуємо в четвер, ми розуміємо, що 4 дні підряд нас будуть рости перегляди добре. А в понеділок вони вже просідають. Коротше, це все залежить від жанру. Якщо це якісь новини, там, аналітика, ти там вечірній час, от треба подумати, коли твоя аудиторія приходить додому і готова це дивитись. Тревел, наприклад, не готові дивитись пізно ввечері. Його люблять дивитись там в суботу зранку. Які в тебе стосунки з Ютубом як з платформою? Тобто, наскільки ти довго йшов до розуміння, як воно працює, і до якого ступеня розуміння ти дійшов? Чорна коробка. Я думаю, що якщо людина каже, що вона 100% розуміє YouTube, то вона трохи бреше. Тому що
Я впевнений, що є якісь найкращі практики, щоб набивати підписників, набивати переглядів, там, постійно просити підписатись, постійно там робити якісь фішки, ну, там, щоб людей це цікавило, щоб вони підписувались і давати якусь рекламу. Я хочу все ж таки вірити, що на YouTube можливо робити контент для людей. Типу не для алгоритмів, щоб якось потрапити у тренди, там, щоб воно прострілило, а щоб ти робив, це було цікаво людям, алгоритм бачив, що це цікаво було людям, і він вже далі думав, ага, і раз це цікаво людям, то я буду показувати це іншим людям. Взагалі, теж, коли ми тільки починали YouTube, то всі поради зводяться до того, що треба публікувати якомога частіше. 2 на тиждень – це взагалі ідеально, щоб канал швидко розвивався. І ми подумали, типу, що 2 на тиждень? Ми можемо тиждень тільки знімати 1 серію. От, нас ще до лютого ми старались публікувати 2 серії в місяць. Тоді ми бачили класний прогрес, що в нас і зростала аудиторія добре, і типу і перегляди йшли, і люди не встигали від нас втомитися, бо коли забагато, то теж типу вже проїдається, хочеться все-таки бути якимось таким, знаєш, святковим пирогом, а не так, щоб ну типу, кожен день у Золомінкові виходить, вже не так, типу, немає цього очікування. А також ж люди чекають, як якогось Нового року, типу, у Золомінько вийшли, вони готують вечері, вони там купують вино спеціально. Тобто у наших підписників є традиція дивитися нас, то от не просто сів і подивився, а вони роблять з цього свято. Але регулярність 100% має бути. Так, регулярність має бути. Тому що YouTube така штука, якщо ти там дуже довго не виходиш, про тебе просто забудуть. Знайдуть заміну тобі. Нам потрібна твоя ютубна мудрість. 3 кити успіху на ютубі. Тамбнейл. Дістаю білу дошку з рюкзака, ставлю такий маркером, починаю. Клікбейт, типу, утримання і типу лайки. Ну лайки, лайки переоцінені. Трикутник успіху. Переоцінені? Ну, типа, утримання в перші 30 секунд, обкладинка, я б сказав, і що ще? А скільки у вас утримання в перші 30 секунд в середньому? 65-70 до 70 десь. От в мене біда з цим утриманням, бо я люблю там, знаєш, іноді починати з якихось довгих планів, таких там, знаєш, красивих, а людям це не заходить. А мені якось все ще більше вважаю, що це як творчість, що має бути, як ти бачиш собі цей витвір ютубного мистецтва. Так, хейтерів в мене багато, тому що коли в тебе є якийсь характер, коли ти не боїшся висловлювати свою думку, коротше, цей сраний готель називається Мега Сиваш. То треба бути готовим до того, що вона комусь не сподобається. Коли ти кажеш, слухайте, чуваки, я там проти джейпінгу, я проти того, давайте щось робити, і ти ще щось робиш, то звісно, що ті люди, які цим займаються, вони дуже стають, агресивними, і вони хочуть тобі відомстити, і пишуть різні погрози. Я ніколи з ними не вступаю в якісь перепалки, нічого не доводжу. Я просто беру скріню, і якщо це щось серйозне, то я подаю заяву в поліцію на на погрози. Це кримінальна стаття насправді. У мене таке було тільки раз. Це цього року був такий паблік на початку війни, бездомний, UA. У них було 500 тисяч підписників. Я собі зробила таке міні-розслідування, почала слідкувати за їхнім контентом і зрозуміла, що я бачу там російську пропаганду. Я поділилася цим своїми підписниками, знайшла, що автор – це батюшка Московського патріархату, в нього є фотографії з Асадом. Я до нього, почала про нього так, копати багато інформації, цю всю інформацію оприлюднила. І після цього мій пост дуже сильно залетів, там, більше 1 мільйона було, і він свою сторінку видалив. Він видалив, тому що на нього почався, серйозний такий хейт, і на мене теж. І були серйозні скарги, я переживала за своє життя, тому я звернулася до правоохоронних органів і ці всі скарги, звісно, передала. Мені запропонували навіть охорону, тому що, ладно, це не для камери. В тебе на каналі є хейт? Тут так. Я думаю, що він є. Звичайно, за останні 9 місяців його стало більше. Але я для себе намагаюся так орієнтуватись. Перше,
Не кожна критика – це хейт. До конструктивної критики, яка нормальними словами оформлена, висловлена, я ставлюсь абсолютно адекватно. Більш того, я дуже вдячна за фідбек, і часто я прошу про цей фідбек, щоб розуміти, наскільки це актуально, не актуально. Якщо людина каже, що ти зняла не дуже правильно і не дуже так, це не хейт. Це привід поговорити і там дійти до якоїсь згоди. А коли людина просто пише «Ой, ти жирна», чи «Ой, ти там прищава», чи щось таке, «О, Боже, хорошо, прищава, я знаю, окей, до побачення». Тобі буде легше, ти не будеш більше бачити цей канал прищавий в себе в цьому, в стрічці, а я не буду отримувати такі коментарі. Всі в виграші і все. До якогось певного періоду читав абсолютно всі коментарі. Напевно, десь до цього літа. Зараз читаю, напевно, перший день після публікації, 2. Бувають, звичайно, смішні коментарі, дурнуваті такі коментарі. Чому ви заходите в хату і не скидаєте шапки або не хреститесь, хлопці? От з вами все добре, але ви не бриті. От такий класний канал цікавий, але одягнуті ви як бомжі, що не можете там туфлі і джинси одягнути. Це але нам з цього смішно, з такого ми сидимо ржемо. Є якийсь хейт, який мене задіває. Зараз парадоксально після останнього відео зайшов якийсь чувак і написав: я підписувався на канал, який ходив по селах, а зараз ви хайпуєте на війні, Mitsubishi взяли і Око взяли, що дінжаток собі зрубали, фу, отписка. І мене це реально так стригерило. Я так розійшовся, аж почав з ним переписувати, що ви хайпите на війні, це мене взагалі так заділо. І думаю, аж ти сховалося під цим якимось ніком, там, аватаркою. Ти вживу мені прийдеться, скажи, хто, я би тобі говорив, хайпом на війні, чоловіче. Да мені це взагалі неприємно. Я там транквілізатори пив, коли проїжджав цю Бородянку, що в мене тут руки тряслись, мертві тіла людей хайпали. Це супер боляче, це все знімати неприємно, але ми зараз розуміємо, що це наш хрест такий, така наша місія. Без чого неможливий успіх в Ютубі? Без харизми. Я вважаю, що дуже важливо бути людиною. Є люди, які створюють прикольний контент, вони симпатичні, в них дуже стильні, класні, але ти зрештою від них відписуєшся. І ти не розумієш чого. Потім до мене дійшло, що я дуже багато років підписана на тих людей, які мені подобаються як люди, які себе поводять адекватно в якійсь ситуації, які добрі, відкриті, щирі. І коли ти бачиш таку людину, тобі хочеться з нею продовжувати свій шлях. Потрібно вміти так розказати, щоб у людини виникло бажання туди приїхати. Ми це робимо не лише словами, а й картинкою. Тобто треба класно знімати, щоб розкрити там цю архітектуру, місто. Треба мати таке око, яке підмічає деталі. Тому що місто – це деталі, як правило. Я коли аналізувала інші тревел-канали закордонні, щоб зрозуміти, а чого хочеться мені, то для мене важливо, щоб була інформація. Мені не подобається в українському ютубі, можу сказати, те, що не подобається. Я їх говорив там це серед ютуберів, що дуже мало інтерактиву. Весь український ютуб, на 90% весь всі популярні українські ютуб-канали складені з того, що це отак студія, виставлене світло, сідає якийсь спікер і про щось говорить. Так, це можуть бути суперцікаві теми, але вони всі просто сидять, це по суті подкасти з відеорядом. Люди сидять і про щось говорять. Мені хочеться більше чогось, не прямо там кальки на нас чи кавер на нас, але стільки, в мене там ідей, можна що завгодно робити. Я не знаю, чи це правильно підібране слово, це інтерактивності, живості. Щоб люди кудись їхали, лізли, йшли. Хай це буде якесь таке на кшталт суперсуса, але воно щоб було українське. От Сус наче українське, але він, що мені не подобається, що він далі продовжує російською гнути свою лінію. От я за цього принципово його не дивлюсь. А сам контент, він божевільний, він моментами огидний, це як це, габер. Це якийсь габер ютуб такий. Пубертат увидел мир. Держит? Да. Давай, пубертат. Але воно мусить таке бути. Але в українському ютубі цього досі немає. Чого повно? В англомовному ютубі, в російському. У нас цього немає. Нетривіальності не вистачає українському ютубу. Якось ексклюзивно, щоб ти відкрив такий, вау, ніхрена собі хтось додумав. Ого, оце вони полізли, або це вони пішли. Ого, або оце поїхали, або щось там зробили таке. А якщо що не дивишся, шаблонщина. Це камінь в тих, в тілі невідупі, дупи, котрі досі сидять сьогодні, що на диванах і не почали брати камери.
тим, чим вони займаються, і знімати про своє життя. Що б ти порадив людям, які от зараз сидять і вагаються, і думають, може мені щось там YouTube якийсь зробити? Не рівняйтесь ні на які тренди. Оце все. От не думайте, чи це вискочить, чи це не вискочить. Робіть те, що вас пре. От, не знаю, пре вас жарити дируни, або пре вас ходити на пиво. От знімайте блог, як ви ходите вечором бухати. От просто ходите кудись, не знаю. Я люблю пити пиво на Подолі. Йдеш в вернісаж, там хвильовий, напився, йдеш вечором впав, мінти тебе зв'язали. Оце все знімай, цю живість, цей клас, там, типу. Ну, от що є в російському ютубі, там, типу, комендантська година, не встиг зайти додому, там, типу, умовно, робіть навіть ці клікабельні заголовки, шок. Я не встиг, тікав від міліції після 11, там, від... Блін, це все буде цікаво. Цього не вистачає. В нас цього немає абсолютно. Люди не експериментують, цього не знімають. Ні на кого не рівняйтеся. Робіть від серця те, що вас пре. І воно полюбас принесе успіх. От. Я сиджу як приклад того. Ми робили те, що нас пре, і в кінці кінців воно принесло успіх. Без чого не може бути успіху в Ютубі? Без красивих вуз. Я теж сиджу і цього. Топові українські ютубери поділилися своїм досвідом. А тепер послухаємо, що вони скажуть Христині про її контент і як допоможуть їй прокачати свій канал. Так, Гордієнко, Віталік, це мій сусід, ти дивися, мені там нічого поганого не скаже. Хочу сказати ще до цього кейсу, що насправді люди, які знімають тіктоки і інстаграми, вони дуже важко залітають в Ютуб через те, що в Ютубі зовсім інші алгоритми, і ти не можеш набрати підписників, купа і аудиторії, просто от виклавши одне відео, і воно вже відразу залетіло на там 200 тисяч, бо його всі відрепостили. Там не так це працює, тому люди, які звикли до того, що ти викладаєш і завтра отримуєш результат, вони не можуть звикнути до того, що й треба викладати півроку, і за півроку ти отримуєш результат. Так це не працює в цих людей, тому вони зневіряються досить часто. Тому всі, хто хоче пробувати YouTube, перша порада одразу ж це, це марафон. Ти маєш розрахувати свої сили на довгу дистанцію. Одразу по візуалу каналу мені хочеться ближче побачити Христю. От ми відкрили відео «Відпочинок у Карпатах», і я одразу бачу усміхнене, красиве обличчя, але я не бачу його ні на банері, ні аватарка. Тобто там є людина, але вона дуже маленька. Хочеться її побачити поближче, бо обличчя приємне, чого б його не подивитися на обличчя. Блін, це тупо офігенне зауваження, тому що я завжди думаю, кому я треба? Хай люди дивляться на Карпати, поставлю на аватарку ті гори. Так що класне зауваження. От в мене нема враження якогось одного стилю. Тобто враження, що людина експериментує, що зроблю ось так, зроблю такий шрифт, зроблю такого кольору. Бо тут навіть шрифти різні, бачиш? Так, це правда, я експериментую, тому що, по-перше, я пощу відео один раз в рік, і в мене за той рік щось трохи зі смаком робиться, плюс дизайнерка мені зазвичай то робить, дизайнерка може змінитися. Тому стиль поки що свій не знайшла. Шапку, мабуть, я би трішки змінив, додав би чогось оригінального, бо, про мандри, таке, в фотошопі дуже швидко можна зробити. Блін. Боже, в мене вже 2000 підписників, слухайте, я в шоці, ніфіга, просто дуже давно не заходила. Якщо ти хочеш стилізовано, якщо це і тим більше назва каналу Христина Жук, а ця про мандри, треба вже обрати якусь одну, знаєш. Я би називав, дійсно, Христина Жук, там, і внизу про мандри, умовно кажучи. Деякі тамбнейли замінити, бо, наприклад, що подивитися на Херсонщині, називається відео, а обкладинка, вона десь на байдарці і пише Христя Жук. Дивимось назву, «Відпочинок в Карпатах». І файна хата, ясеня, усамітнена. По назвам наче все зрозуміло. Ти читаєш назву, одразу зрозуміло про що. Хоч це і так достатньо легко зроблено, нічого особливого, ніякого там бум нема, але я розумію, про що відео. І тоді в такому випадку треба міняти назву. Тобто назва має доносити якийсь вже інший, не має повторювати, що написано на тамбнейлі. Я тільки недавно до цього сам доїхав. Чекай, а теги вона прописується? Так, хотілося б ще теги подивитися, але... От, до речі, проблема. У Христі нема жодного тегу. Жодного. Тобто її не можуть знайти навіть. Люди, які хотіли б її подивитись, її важко знайти. Тому треба налаштовувати теги і над цим попрацювати. Я щось подумала, що теги вже давно не працюють собі. Я не знала, що вони ще працюють. Я думала, що там
Ну, написано, що Херсонщина в цьому в заголовку, то й по заголовку люди знайдуть. Ясненько, ясненько. В описі немає ключових слів, їх треба додати, тому що тут опису як такого і немає. Ну, він дуже короткий, але... Тут просто ловий огляд хатинки у Карпатах. Тут треба постаратись написати там відпочинок в Карпатах, я знайшла класну хатинку для усамітнення, покажу вам, вона в гуцульському стилі, на горі, біля гори Говерла. Ну, коротше, щоб там були ключові слова, там недалеко від Буковелю, у нас Буковель часто гуглять. Давай Асканя, нове рожеве озеро, якраз ми згадали. Привіт, друзі! Мене звати Христя Жук, і це канал про мандри. І у сьогоднішній серії розповім, як круто провести час на Херсонщині. Жук! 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 Нічого собі, в неї навіть тематична пісня є. Я ж кажу, Влад зацінив, це крутезна пісня. Просто я не знаю, куди її вліпити, вона на 3 хвилини і хочу, щоб і була, щоб люди підспівали. Класно, що вона сказала, що ми побачимо в цій серії, але, на жаль, ми цього не побачили. Тому тут було б добре зробити анонс. У людей зараз не так багато часу. Я хочу вже на початку відео зрозуміти, вона дасть мені те, що я шукаю, чи не дасть. Тому і робляться хайлайти, щоб людина подивилася там тих 10-20 секунд, таки, о, це відео мені підходить, я буду його дивитись далі. А так, поки не зрозуміла, що ми побачимо. Добре, поняла. Так, взагалі, як на телеку у нас вчила редактор, починати треба з виверження вулкану. Тобто починаєш з найцікавішого. Блін, це дуже класна порада. Так, от реально, це дуже правда, тому що, наприклад, в сторіз в інсті я знаю, що в мене є 15 секунд, я мушу все туди влупашити, туди я така думаю, в мене є, півгодини, зараз я все це порозкажу, розтягну. А дійсно, люди ж такі самі, вони хочуть швидко вже і зараз, і виверження вулкану. Або як мінімум, щоб Кримський міст горів зразу в кадрі. Хоча, в принципі, отак по інформації мені подобається в плані того, що короткий вступ, немає оцього, знаєш, якогось там 3 години вступу, нарізок якихось. Тут короткий вступ і інформація йде по суті. Тобто, умовно кажучи, я бачу, що от все працює, вона вже розповідає, де, що і так далі. Але я би хотів додати динаміки і взагалі в розповідь навіть їй додати динаміки. Ну от, і кого слухати? Сєбова каже, коротше, мені треба загальна інформація про Карпати, про цю річку. Віталій каже, та нафіг це все треба? Типу, коротко, по суті. Тому, бачите, люди різні і всім не догодиш. Привіт, друзі! Мене звати Христя Жук, і це канал про мандри. І у сьогоднішній серії у нас огляд хатинки у Карпатах. Поїхали! Ми їхали зі Львова, дорога зайняла 5 годин до Ясіня. Хатинка знаходиться у Ясінях і називається Файна хата. Мені здається, що трохи вже відійшов той жанр, коли ти можеш просто на Ютубі, саме на Ютубі, розповісти якось, як це, базікаюча голова, як я це називаю, просто поговорити на камеру, і це хтось подивиться, тому що це цікаве місце. Все одно на Ютубі має бути якийсь монтаж, якийсь багато всього. Формат, коли ти тримаєш камеру в руці, він, мені особисто дивно, я би поставив на штатив все-таки якийсь, або хоча б на підвіконник, сів і розказував. Одразу, за скільки я подивився, 15 секунд, можу сказати, таке враження, що щось я бачу, є якась шаблонщина. Не в образу. Вона, коли говорить на камеру або себе веде, вона десь підсвідомо когось якби копіює, або кого десь бачила, хоче бути на когось схожого, там, чи російського, чи з наших відомих українських когось блогерів, чи американських, кого вона дивиться. Мені здається, що от зараз я дуже сильно звертаю увагу, от в неї подача, наче вона от дійсно трішки не впевнена, чи це треба. От, а коли ти ведеш свій YouTube-канал, тобто, я навіть знаю, як вона зараз робить в Інстаграмі, в Тіктоці, то в неї там набагато, по-перше, динамічніше, по-друге, вона знає, що для кого, і там, впевненість проглядається. Та, блін, яка впевненість, коли в мене там 1000 підписників, Віталік, ти що, чуєш? В мене там на Інстаграмі 80 тисяч, а в Ютубі 1000 підписників, які були зібрані за пару років. Ясно, що в мене немає впевненості, що то комусь потрібно. Це правильно. Мені здається, що вона це знімала або намагалась зняти одним дублем, або знімала там з першої, другої спроби, тому що замислюється над тим, що говорить.
типу, думає, що далі сказати. Звісно, що хтось знімає ще, типу, не з першого дубля. Я просто все з руки собі приходжу, є хата, дивіться, ось камін, типу, я собі не пишу ніякого тексту, воно так. То люди ще пишуть тексти якісь, чи що, і ще й мають багато дублів. Я поняла. Ютуб це не так легко, значить, як Інстаграм. Тут в Христі трішки таке, типу, ну і ми їхали, але приїхали, ціна така. І от воно якось ніби вона, не знаю, чи це комусь треба, але я розкажу. А виставленість має бути, наче якщо ти не розкажеш, то ти помреш, не знаю. Ну, типу, це якась така умовна театральна штука, що коли в тебе є якийсь текст, то ти його мусиш сказати. Мені здається, що... Мені синхронізувались. Що YouTube все ж таки тобі дозволяє, ми не ведучі, ми не ведемо новини, ми не ведемо в прямому ефірі, ми маємо можливість взяти паузу, вимкнути камеру, подумати, як я зараз скажу, і переговорити, особливо, якщо це не репортажка якась, особливо, якщо це якийсь огляд. Тобто можна докласти до цього трохи часу, і щоб воно було більш динамічно. В її вимові, це як особисто для мене, немає трагізму абсолютно. Вона дівчинка весь час весела, щаслива. Може це добре, на свій глядач буде однозначно, але ж ми зараз про мою суб'єктивну думку говоримо, так? Мені не вистачає цього, якогось фюнерала якогось такого. Я прагну цього. Блін, нема трагізму. Ну, це з цим я можу погодитися, треба додавати трохи трагізму. Проблем просто в мене якась така штука, я звикла через те, що я реально 10 років вже веду Інстаграм, що на камеру я завжди довольна, я завжди щаслива, підписчики, вау-вау, тому що Інста, вона не любить трагедію. Тільки щастя, тільки весілля, тому тільки включається камера, в мене зразу посмішка, це такий, напевно, можливо, і захисний механізм. Ось, я завжди в кадрі весела, але треба додавати якоїсь трагедії. Ну, хоча ні, коли там нас кинули з хатою, то я ніби була трохи зла. Це влучна порада. Коротше, цей готель називається «М***». Якщо ви маєте бажання, то дуже рекомендую зайти в Фейсбук і поставити їм одну зірочку, щоб такі добрі люди, як ми, не попадали на таких м***, як вони. Ну, в Христі є свій tone of voice, як кажуть, за те, що щось їм не так зробили, закликати всіх заходити, ставити одну зірочку. Вона все-таки. Все цивільненько, люди собі на лежачках чилять. Ось і того можете побачити. І ми тут зупинилися в ресторанчику такому, голубенькому. Не знаю, як він там називається. Всередині теж круто. Ну, знову ж таки, от в Христі зйомка вся з руки, так, що вона повертає, зразу показує, тобто вона не запарюється над якістю контенту. Мені здається, що ось такий блог міг би бути дуже популярним, що там 4-5 років тому. Зараз же конкуренція настільки велика, що потрібні розкадровки. Потрібно робити якісне відео. І оце просто з рук зняти вже, не так багато людей подивиться, тому що є більш якісні відео, які можна подивитися і насолодитися цією картинкою. Це больно, але правда. Просто це старенькі відео, реально вже десь 1,5 року нічого не знімала. Але це правда, що розкадровок я геть не робила, просто так собі все знімаю. Бо я ж відпочиваю, я ж працюю на роботі, і це я просто ніби відпочинок, і такі ніби хобі. І дійсно, якщо ти хочеш, щоб воно трохи було на кращому рівні, то треба працювати над якістю. Коротше, розкажу, коли ти знімаєш лайв в проходці, ти розказуєш про якісь речі, ти їх запам'ятовуєш, потім після того, як ти розказав, ти повертаєшся і окремо розкадровуєш, підзнімаєш ті речі, про які ти говорив. І потім вже на монтажі перекриваєш. Так, народ, ми приїхали на топ-локацію нашого маршруту. Це Генічеське озеро. Чесно, виглядає як болото. Зараз я вам покажу. Це смішно. Це мємна собака. Мєми завжди плюс. Зараз я вам покажу. Тут продають... Ого, яка перебивка в... Хоба, нічого собі, склейка яка. 10 гривень, 2 кілограми, 20 гривень, 5 кілограм, 50 гривень. Ви можете собі придбати. У нас на Салтівці сіль дорожче коштує. В кінці нашого тріпу сюди. Вибачте. Можна мої тупі жарти повирізати потім? Не то. Просто кайф. О, звідки
звідки тут кадр з дрону? Тобто в них весь цей час є дрон, і вони його розчехляють тільки на четвертій хвилині з 10, це 40% відео. Причому з дрону кадри, ну, непогані, ну, типу, прям. Я б намагався якось або дати його на початку, типу, просто за якийсь типу тізер, типу якось заінтригувати, що от дивіться, в нас був дрон, в нас весь цей час є дрон. І ну, дрон – це дуже круто для того, щоб щось розбавити, як мінімум. Якщо просто не ставити за ціль налітати собі на дроні там 50 годин, не знати, що з цим потрібно зробити, просто один кадр зверху, один кадр під іншим кутом, це вже додає смаку до відео. На дрон це круто, але чого я його рідко знімаю різні водойми, тому що в мене вже один дрон втопився в річці Дністер. І я його так і не знайшла, а потім один мій підписник його знайшов за 3 місяці на дні. Я не знаю, як він там його шукав, ну коротше, в принципі, так, тому я дуже обережна з польотами над водою. Що подивитися у Донецькій області. Привіт, друзі! Мене звати Христя Жук і це канал про мандри. І у сьогоднішній серії ви побачите, як круто провести час на Донеччині. Ну тут вже я молодець, тому що зразу з самого початку відео кадри з дрону. Так що... Ну що, привіт, Слов'янськ! Я насправді вже тут втретє. Багато людей мають достатньо стереотипів про цей регіон, а саме, що тут війна, що тут гопніки, що тут всі... Ні, ну я бачу, що в Христі насправді є все для того, щоб зробити класний ютуб-контент. Ну все, Віталік, ти свою каву заслужив. В неї є подача, в неї є зацікавленість в матеріалі, вона знає, як це показати, що показати, на чому звернути увагу. І я типу, такий Донеччина, і вона відразу по стереотипах йде. І, типу, я розумію, що далі буде розвінчання стереотипів, і кадри є красиві. Тобто, єдине, що тут можна би було додати, це якогось, мабуть, картинки там, наприклад, і звуку. Ну, тобто, видно, що це там низькобюджетно. Але це все приходить з досвідом. Христя просто з часом, мені здається, чим більше вона це буде робити, тим краще в неї буде це виходити, бо в неї є все для цього, скажімо так. І в неї от є цей образ не людини, яка там має все, має купу бабла і така, типу, знімає суперкрутий контент. Вона, типу, дуже проста і от ніби є оця фішка, що наближена до народу. От, типу, я умовний чувак, який живу в гуртожитку в Львові, я подивлюся її і, в принципі, щось та й виберу, куди поїхати, умовно. Ну, тому це прикольно. Як тобі коментарі? Не занадто жорсткі? Та яке? Без матюків то й вже добре. Ні, та взагалі класні коментарі. Насправді дуже цінно отримати такий фідбек від професіоналів. Тому дуже класні коментарі. Я прям надихнулася, бо я звичайно кажу, все фігня, то ти кажеш, в неї є харизма. Вона все зможе зробити. Я така, може ще собі дати той шанс на YouTube. Тому дуже класні коментарі, мені сподобалось. Дякую всім, хто закоментував, особливо за якісь зауваження, яких було 90%. Корисні поради – ніщо без домашнього завдання. Тож Христя постаралася прийняти до уваги все, що їй казали експерти, та зняла нове відео для свого каналу. Добрий день, everybody! Ми на Косівському базарі. Справа в тому, що Косівський базар знаходиться не в Косові. Багато людей приїжджають в Косів і думають, що там цей базар. А треба виїхати за Косів, там, де починається Старий Косів, і друге село Смодна. Йдемо на наш базар, подивимося, що там можна купити. Йдемо. Там продають скарб. Так, 220 гривень. Дуже класні. Ціни тут значно дешевші, ніж у Львові. Карпатська зозулиця. Доти під хвіст. Так. Під хвіст.
Ну все, буду тепер дути під хвіст зозульці. От ще тут така фішка базару, це такі з сиру зроблені баранчики різні. Таке щастя потрібно купити. А може це такса? Я не знаю. Це тільки короткий тізер. А повну версію Христининих пригод дивіться на її каналі. Діліться в коментарях своєю думкою, чи корисним був цей експеримент для Христини і для вас самих. Ну і, звичайно, дивіться інші серії з нашого циклу «Ютубери». Дідо добрий, вчитель. Для цього випуску ми записали повноцінне інтерв'ю з кожним із героїв, а з деякими взагалі провели цілий знімальний день. Звісно, в монтаж увійшло 15%, не більше. Тож, якщо вам цікаві повні версії, ласкаво просимо до нас на Patreon або у спонсори, там буде доступен увесь матеріал.